Друзі, всім вітання від команди Київ Дефендерс. Ми знаходимося в Харкові. Нарешті ми привезли сюди дуже-дуже класну, корисну річ. Це автівка. Це автівка для порятунку життя, саме Case Evac. Ми неймовірно вдячні нашим крутим, класним, стабільним друзям, нашим партнерам з Німеччини, з Берліну, Злата, Наталі, Гюте Місіон. Ми неймовірно вдячні за те, що ви допомогли нам придбати цю автівку і передати з рук в руки неймовірно класним медикиням. Дякую. Ми з 57-ї бригади, з 2-го стрілецького батальйону. Працюємо безпосередньо в найгарячіших точках завжди, тому ваша допомога є надпотрібною для нас, і ми вам дуже-дуже вдячні. Слава Україні і слава всім нашим помічникам. Героям слава! Передаємо на перемогу. Дякую.